прем'єра. Ти обіцяла знайти репетитора для моєї дочки. Професорська онука. Три мови досконало. Справжні почуття. Еля. Дуже приємно, Костя. Пізнаються одразу. Ніколи не розумів, що таке в людині порода. А от в Елі це відчувається. Мене на сіру мишу вирішив поміняти. Ну-ну. Однак бути рішучим. Я хочу зробити заяву. Не означає бути щасливим. Між нами більше нічого бути не може. Моя Елечка. Щастя я змию з його обличчя, та й з її теж. Я зроблю для тебе будь-що. Якщо ви хочете посварити нас з чоловіком, то у вас нічого не вийде. Він тебе все одно покине. Три кольори кохання. Еля! Ваша дружина більше ніколи не зможе мати дітей. У суботу рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі Україна.